Ще хто має бажання? Тарас Стрельчук, будь ласка. Міському голові Долинської ОТГ, заступнику Дирю Івану Ярославовичу, заступнику міського голови Шевченко Галину Вікторівну, депутатське звернення. У зв'язку з останніми подіями, які відбулися у освітянській сфері, а саме повідомлення про можливе зменшення надбавки за престижність до 5%, про яку були повідомлені частина працівників освіти. Зростання напруження серед освітян через неможливість прогнозування дохідної частини сімейного бюджету та відсутність інформації щодо подальших дій керівництва нашої громади у вирішенні цієї проблеми. Я, як депутат міської ради, вимагаю профільному заступнику міського голови на черговій сесії міської ради озвучити плані вирішення даної проблеми. Дякую. Я вже можу озвучити? Давайте. Може, будь ласка. Що ви нам відповіли? Що ви не відкладати? Насправді ми цю проблему знаємо. Я підтримую і Івана Михайловича звернення, і Тараса Сливчука. І, по-моєму, ми про це вже говоримо від 2 грудня. Перше звернення у Міністерство освіти я надіслала 2 грудня. Я вам дякую, що ви всі включаєте, підтверджуєте. Просто чому нема не перші цифри, які були, порахували, щоб забезпечити освітян згідно тарифікації, цифри стоять 69 мільйонів. Потім сказали, що всі стимулюючи зняти, тому що вони не передбачені законом бюджетним кодексом. Тобто субвенція не включає надбавки за роботу з обдарованими дітьми, а також не включає надбавки директорам. Тобто ми відмінусували ці стимулюючі. У нас ми вийшли на цифру 56 мільйонів 274 тисячі. На нинішній день є проблема, оскільки змінився формульний розрахунок проєктований, який Кабінет міністрів ще не затверджений. Тому формули нема, але ми звертаємося, ми з вами приймали спільне звернення до всіх, до Кабінету міністрів, Міністерства освіти, Асоціації міст і так далі. Це пов'язано з тим, що зменшили, на хлопський розум, зменшили нам потенційному новому розрахунку наповнюваність учнів. Тобто, якщо в нас минулого року було 17,5, це у нас ми добрали сільські громади, і у нас, по суті, там наповнюваність зменшена, нам по формулі дають 21 учень у класі. Тобто, в нас учнів класів у нас збільшилося і наповнюваність у нас зменшилася. Ця формула у нас забирає близько, по-моєму, 28 мільйонів. Наступний коефіцієнт, який розрахований теж майже у 2 рази зменшений на непедагогічні посади. Тобто це є директори, педагоги, організатори, психологи, соціальні педагоги і так далі. Це не передбачено. Тобто 2 рази зменшено, знову наступне. Групи продовженого дня, які потягнули на 10 мільйонів, згідно статті 24 пункту 7 про повну загальну середню освіту, вони не включені у формульний розрахунок потенційно нової формули, яку готує Кабінет міністрів. Вони нам нарахували по формулі новій, якої ще нема в природі, тобто її ще не оприлюднили, вона десь є в кулуарах. Ми їздили з міським головою Іваном Ярославовичем до начальника обласного управління, до Кімаковича. Він називав постанову 110-ту, хоч вона насправді не 110-та, від минулорічного, від лютого 2020 року. І коли 114-ту постанову підняти, там наповнюваність учнів, нам би мала бути 18 учнів. Тобто ми ці великі кошти втрачаємо. Я не знаю, де вже. Так, у нас є щось, треба, можливо, оптимізувати. У нас на п'ятницю готується нарада директорів за участі Держслужби управління, начальника управління освіти, начальника фінансового управління Світлани Демченко. Є порядок денний, завтра буде надіслано на всі на електронки. Ми готуємо, аналізуємо і бачимо, що можна зробити. Але ми не можемо перекрити 56 мільйонів. Я вчора була на бюджетній комісії. Тобто я говорила, що в нас є проблема, чи може нам додати. Я погоджуюся з Віктором Васильовичем, покажіть, звідки йде. Бо в нас діра у 30 мільйонів. Я це розумію. Зараз ми візьмемо лікарню, яка теж галузь на комунальні послуги, якої потрібно 10 мільйонів. Тобто всі це розуміють, і ми всі за. Тому я говорю, що треба піднімати Київ і Франківськ, а не тут проблему шукати. Я за те, щоб концентруватися за принципом Лазара і використовувати всі впливи на область і на Київ.
І я би хотіла, насправді, щоб нарешті подали Міністерство освіти до суду. Тому що наші гарантії порушуються. І ніде в ніякому законі не передбачено, що якщо нема бюджету, що мають порушуватися права дітей, чи здобувачів освіти чи освітян. Дякую, Алла Вікторівна. Я тут хочу підтримати. Ми робимо всі від нас залежні кроки. Все, напевно, можливе і неможливе, аби допомогти освітянам, аби виправити цю ситуацію. І вас, шановні представники освіти, і всі колеги-депутати запрошую єдиним кулаком, так, єдиною силою вирішувати ці питання, а не шукати винного тут чи заступника, чи міського голову. Будь ласка, колеги-депутати, Микола Миколаївич, потім Тарас Миколаївич. Щоб колеги-депутати не були дружниками того всього, що ми обговорюємо, бо всі розуміють, що мова, але ми хочемо основне почути. Дивіться, ніхто тут не створює ніяких конфліктних ситуацій, все інше, про що говориться. Я не розумію, що звідти ту інформацію взяли. Всіх людей, педагогічних працівників цікавить зовсім інше. З 1 квітня 2021 року, яка в нас в них буде надбавка за безпечність, в розмірі 5% чи 29%. Якщо є законні підстави зменшити відсоток з 29 до 5, будь ласка, застосовуйте законні відкреслення. Якщо їх немає, то закінчуйте навчальний рік з цією надбавкою в розмірі 29%. Наступне. Вчора на бюджетній комісії справді Алла Вікторівна була. Я не почув ключової відповіді від заступника міського голови. Дивіться, нам називають різні цифри. В тому числі, що 50 тут і Володимир Степанович. Якщо я щось скажу неправильно, він мене поправив. Нам озвучують цифри, що престижність тягне до кінця року 56 мільйонів гривень. Люди добрі, кого бути не можна. Давайте просто я прийшов додому, почав з тим розбиратися, взяв свою зарплатну карточку. Сьогодні підняв кваліфікацію своєї школи. Це на попередній сесії ми чули цифру, яку озвучували в тому числі директори, який фонд оплати всіх навчальних закладів міста. Це приблизно 11-11,5, нехай 12 мільйонів. Тепер рахуємо. Престижність відплачується не з цієї зарплати, не з цієї фонду. Я порахував по своїй карточці. Це 0,17 коефіцієнт до всього фонду оплати праці. Тобто, якщо ми це застосуємо до 11,5 мільйонів, в місяць виходить десь 1 950 000, 2 мільйони. 2 мільйони можемо на 9 місяців, які залишилися, Алла Вікторівна, я перепрошую, я ще не закінчу. 2 мільйони можемо на 9 місяців, які залишилися до кінця цього навчального року, це виходить 18 мільйонів. Тепер, якщо ми платимо не 29%, а платимо 5%, скільки ми економимо? Якщо ми платимо 5%, ми витрачаємо 3 мільйони. Від 18 віднімаємо 30, десь 14,5-15 мільйонів всього-навсього з'їдає престижність. От що ключове. А не 56. Микола, знаєте, найбільше в чому проблема, коли оцінку дають не фахівці. Я вчора після бюджетної комісії пішла до Світлани Омелятни, попросила, яка відсоток у нас за престижність пішло за січень і який фонд зарплати. Тобто в нас за січень пішло 2,9 мільйони. Я не знаю, по якій карточці ви рахуєте, я не знаю, як ви визначаєте. Я вас поважаю, але так. Я цифри беру. А я вам поясню, чому 2,9. Дивіться, якщо ви не розумієте, чому 2,9, поясню. Доплата за престижність частково платиться, основна її складова платиться з освітньої субвенції, а частина, Володимир Степанович, не дасть брехати, платиться з місцевого бюджету. Я вам таки кажу. Що за престиж? А скажіть, будь ласка, а чи включено у освітню субвенцію, наприклад, оплата медичних працівників, які надають послуги для комунітальних форм навчання? Ні. Очевидно, ви не повинні забирати з освітньої субвенції, а платити з місцевого бюджету. Тому і 2, а у вас 2,9. Хоча я недалеко помилився. Добре, Алла Вікторівна, 3 мільйони беремо. Давайте далі вже до кінця допнемо. Якщо ви дуже зараз це фунт, 3 мільйони, 3 може на 9, 27, все одно на 56. Шановні колеги. Я не перерахую, я маю цифри, але я перевіряю завжди їх. І насправді, і за престижність місцевого бюджету йде кількість. Всі години, які передбачені, нам не вистачає 56 мільйонів. От так і кажіть. Я би не сказала, це не престижні. Я сказала, що престижні 27 мільйонів. Алла Вікторівна, я попрошу вас в п'ятницю, коли буде нарада з директорами, Микола Миколаївич, я думаю, ви зможете підійти, щоб ми в робочому порядку це, ми зараз не на сесії. Тарас Миколаївич просив і потім Володимир Степанович піднімав. Шановні депутати, Алла Вікторівна, ви як заступник по соціальних питаннях. Я не виступаю, моє звернення не було як вимога в тому, щоб чомусь вас пропонує.
Я просив те, щоб ви нам озвучили план дій, який ви плануєте робити. Одне це було звернення. Тепер я почув, що ви плануєте подавати в суд на державу в частності по розрахунку цієї форми. Ну, це що ж, це один з дій, які ви плануєте зробити по вирішенню цього проблеми. Які ще є плани, аби ми могли разом з вами вирішити цю проблему? Бо наразі я тільки бачу одне, що ми зробили разом з ну, ви як заступник, чи як то сказати, чи ми всі разом, це тільки підняли одне звернення. Наразі я більше не бачу інакших дій, які були зроблені для вирішення цієї проблеми. Тарасе Миколаївичу, можливо, ви не почули, але Віктор мені вже говорила, що ми ще грудня місяця їздили до області і надсилали, от Володимир Степанович готував листи разом із Світланою Мельяниною і обґрунтування кожної цифри, і коефіцієнту наповнення класів і так далі. Тому, можливо, я розумію, ви всіх кроків не знаєте, але основні ми вам озвучили. Якщо у вас є пропозиції ще до цього, будь ласка, на нараду, прийдіть на нараду, подайте свої пропозиції, ми їх також врахуємо. Давайте спільно діяти. Власне, для цього я і закликаю вас. Не тільки казати, що ви там щось не робите, або ви робите недостатньо. Ви прийдіть, профільний заступник, в нього є кабінет, Далі Вікторівні, запитайте, вона вам розкаже по пунктах, що робиться. Проблем немає тут. Я не бачу такої необхідності на сесії такі питання піднімати. Без питань депутатські звернення є, ми його врахуємо, але я прошу вас підійти до Алли Вікторівни, буквально навіть після сесії, я думаю, ми дамо всі відповіді. А щодо там наступних кроків, будь ласка, ми відкриємо. Володимир Степанович. Шановні депутати, бачачи ситуацію, яка в нас була на минулій сесії, на цій сесії, просто прохання до всіх, кого зацікавила ця тема, бо дійсно ситуація критична. Підійти чи до мене в управління освіти, чи на нараду в п'ятницю. Знову ми це питання будемо детально обговорювати, щоб ми не перетворювали сесію міської ради в педагогічну раду, де чітко з цифрами, з формулою в Excelі, формулу ми маємо вже уточнену від Міністерства освіти, по якій вони нам рахували субвенцію. Де недостача, скільки буде з'їдати сама престижність, скільки не вистачає, на які заклади освіти, в зв'язку з чим ми будемо планувати оптимізацію шляхом пониження ступеня і інші заходи для того, щоб забезпечити економію. Як виховувати ситуації? Будь ласка, чи до мене кабінет управління освіти, чи на нараду п'ятницю сядемо, розберемося спокійно і без якихось претензій одне до одного. Дякую, Володимир Степановичу. Іван Михайлович має репліку. Колись тут в цій залі було озвучено такі слова, що місце сидіння визначає спосіб мислення. Ми маємо яскравий приклад зараз в риториці Алли Вікторівни, тому що я пригадую рік тому назад, коли поставила таке саме питання нас. Вона билася в груди і погрожувала всім. Я перепрошую за таке різке, може, глупка формулювання, але це ваші слова. Я ніколи не видав на те, щоб знизити доплату за престижність. От, а сьогодні вона нас агітує зовсім за протилежне. І ще друга частина моєї репліки. Дивіться, ця ситуація, коли не вистачає коштів на Нова і для Долинського району, для Долинської міської ради, рівно рік тому назад те саме розглядалося, те саме питання. Але представники влади знайшли можливості для того, щоб забезпечити фінансування, і все-таки вчителі отримали відповідну заробітну плату на тому рівні, якого було встановлено 5 вересня поточного року. Я не думаю, що теперішня міська рада є гірша, чи у неї менші можливості, чи якісь інші люди, ті самі представники влади минулої, теперішньої. Це майже половина тих попередників, що тут засідали. То якось так виходить. Минулого року ми знайшли можливості, а цього року ми вже не знайдемо можливості, і всіх треба пресувати. Дякую. Це реально. Дякую за репліку, Іван Михайлович. Але ну, для чого? Не треба. Ну і запитання, якщо постанова ще не війшла у дію, то для чого ми даємо розпорядження директорам цієї мати, щоб ознайомили людей про те, щоб зменшити до 5%? Теж ми коректно. Це що за такий підхід? Я можу дати. Ну, дивіться, реально ви ж розумієте, чітко постанова 373 говорить, що надає надбавки всі директор і знімає людей в межах фонду заробітної плати. Варіант А, ми, то в нас все буде добре і все залишиться так. Варіант Б,
не міняє, виносить постанову Кабмін таку, як вони готують, область нічого не додає. Що ми робимо? У нас на квітень нема субвенцій. Тобто ми квітневу субвенцію покриваємо зарплату березня. Що тоді? Під суд директорів? Тому що не ми будемо знімати, директори. І є інша. Чому ми не говоримо про 113 статтю бюджетного кодексу? Про відповідальність тих, хто виходить за межі своїх повноважень. Тобто директори, які видають надбалку, не знімлять, не, поза межами своїх кошторисних призначень. Це вони ж будуть притягнуті до відповідальності, це є друге. І Іван Михайлович, при всій повазі до вас, ви 3 роки тому хотіли закрити інтернат, казали, треба закривати. Я казала, ні, так само по цьому. Ви розумієте, не треба розказувати, що нині ми на балку лишаємо. І ніхто, ніхто тим більше. Я не хочу, щоб знімали надбалку, але я не хочу, щоб люди, директори, були заручниками тої ситуації, бо не засновник встановлює і знімає надбалки. Ви прекрасно це розумієте. І я дуже прошу, щоб ми один одного не звинувачували, не переходили на це, бо це так виходить, що хтось злосний вийшов. Покажіть, я за 29%. Дякую, молодий Турнов. Не мусите, Івана Михайловича, не мусите. Репліка вас була. Шановні колеги, безумовно, ми за те, щоб була престижність на рівні максимальному, який встановлений кабінетом. Я особисто за таке, та, і я думаю, що тут нема жодного, хто проти. Але Вікторівна правильно сказала, не засновник встановлює надбавку, а директор. І кожен директор в межах своїх призначень таке буде робити. Або не буде, може за домами, яку буде надбавка не 5, 20 або й 30. Іване Михайловичу, давайте так, ще одну репліку і на тому ми підводимо ризик. Дякую. Дякую. Це мені перше, що я хотів сказати. Я дуже подивований заявою, але Віктор Андрійович, що Мельник хотів... Я вас прошу, ви зараз кожен раз будете згадувати прізвище і наступний депутат буде мати право на репліку. Давайте підводьте ризик, будь ласка. Іване Михайловичу. Абзац. Не доказую до кінця, але Вікторна правду, тому що є ще інший спосіб зареєструвати заборгованість. І не треба лякати когось там, розумієте, тюрмою і директорів робити заложник. Іван Михайлович, прийдіть в середу, ви як голова профспілки, ми це все говоримо на раду, в п'ятницю, перепрошую. В п'ятницю ми вас запрошуємо на раду директорів.